Харківська область, по даним, які були повідомлені керівництвом держави, не приймає людей з Китаю. Ми просто, наше місто є транзитним, вони відправляються всі в Нові Санжари. Кожен громадянин, кожна людина пройшли через лікарів, і ми підтверджуємо, що все добре. Ви бачили щойно, що колона вже пішла в Полтавську область. Я принагідно хочу висловити слова вдячності всім службам, які були задіяні. Для нашого аеропорту це теж нестандартна ситуація, тому необхідно висловити їм подяку. Крім цього, звернутися до наших харків'ян, до мешканців Харківської області. Ми сьогодні побачили, що наші мешканці поводили себе гідно. Це головне. Ми прийняли людей, це наші люди. Ми забезпечили безпеку для наших громадян. І я думаю, що далі ми впораємося.